дуже таке вплинуло зараз на людей. І навіть до багатьох, які вже пройшли навчання, закінчили навчання до 19 жовтня. Більшість із учнів, які піднімали собі категорію, не можуть скласти іспити. Це проблема не хмельницька, а загальноукраїнська. Нещодавно Кабмін вніс зміни у деякі законодавчі акти і ускладнив процедуру підвищення кваліфікації. На підтвердження, наприклад, стажу категорії є. Відповідно, до кожної категорії має бути підтвердження більше одного року стажу протягом останнього часу. Тобто, якщо це С є, то на категорію С, Б є на категорію Б і, відповідно, так і. У автошколі розповідають, раніше головною умовою навчання на вищу категорію була й наявність річного безперервного стажу керування транспортним засобом. Тобто, якщо в людини легковик, а права на легковик і вантажівку, то для підвищення категорії достатньо було досвіду кермування легковиком. Наразі цього замало. Він має категорію С вантажних автомобілів, він записався на навчальний заклад на підвищення кваліфікації на категорію Є, це Є. Пройшов курс навчання, а не може здавати, тому що зараз, згідно постанови, він повинен мати рік стажу на вантажному автомобілі. Виходить, що у водія, окрім легковика, має бути і власна вантажівка, або доручення на неї, або місце роботи водій вантажного автомобіля. Якщо працює водієм, то там треба наказ, просто що він прийнятий на роботу, зареєстрований, як положено, там треба витяг з трудової книжки, треба наказ на призначення на посаду водія, закріплення з ним автомобіля, зазначення марка, номер автомобіля і так далі. І так за всіма категоріями. На це треба, значить, вантажний автомобіль, на С1 треба вантажний автомобіль від 3,5 до 7,5 тонн. На категорію Д треба мати рік стажу на автобусі, щоб в нього був власний автобус, а він працює на автобусі. На це, на Д1 є, значить, мікроавтобус так само має бути. У автошколі кажуть, таке нововведення створило проблему на рівному місці. Сподіваються, що її вирішать, адже наразі чимало людей, так би мовити, висять у повітрі. Оксана Чушкіна, Олександр Саричев, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.